Всім привіт! Ми знаходимося в квартирі. Це у нас зал. Тут невеличкий зал, десь до 35 квадратних метрів. Тут ми будемо наносити декоративну фарбу «Магія». Ось так вона виглядає. Це у нас йде декоративна фарба «Фейдал». І ми вже тут зафарбували стіни, загрунтували. Але, тим не менше, я вам розкажу, як ми це робили. Цей процес я не знімав, він не дуже цікавий. От. Але для початку ми обезпилили стіни за допомогою ось такої щітки. Після того, як стіни ми обезпилили, нанесли ґрунт глибокого проникнення. Це акрил ТІФ ґрунт Фейдал. От, і дочекалися, поки висохне ґрунт. Правда, перед цим ми ще обклеїли все, захистили. Це обов'язково треба захистити всі місця, які потрібні, ну, куди, щоб потрібно було, щоб не потрапила туди фарба. Після того, як ми ґрунт висох, ми нанесли підложку. Це в нас йде Emulatex Matte фарба Фейдал. Це тонкослойна фарба. Стійка до стирання, до миття. Вона затонована кольор Е0446, такий сіруватий кольор. І наносили ми її в два шари. І дали її висохнути більше 24 годин. І зараз, після того, як фарба висохла, будемо наносити декоративну фарбу «Магія». Вона у нас теж затонована кольор Е0456. І будемо наносити її в техніці вісімка. І зараз ми покажемо на прикладі ось цієї стіни, як ми це робимо. Наносимо фарбу. Так, приступаємо до нанесення. Ми працюємо двоє. У мене брат зараз за допомогою кісточки з натуральним ворсом десяткою шириною рівномірним слоєм наносить десь квадрат-півтора, а я за допомогою ось такої пластикової кельми буду зараз формувати малюнок. Якщо ви правша, то завжди починаємо з лівої сторони, з лівого кута, наносимо невеликими об'ємами, тому що щоб не було видно стиків. Ось, і за допомогою ось таких рухів, трошки більше Віталя, давайте. От, малюємо вісімки. Ось, і в такому порядку продовжуємо наносити далі. Далі наносимо тут квадрат, малюємо вісімки. І наносимо тут, і так наносимо по всій стіні. Що ж, ми закінчили нанесення,
І ось такий результат у нас вийшов. Наносили ми декоративну фарбу Магія Фейдл. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. До нових зустрічей!